цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вірші Тараса Шевченка, які актуальні і зараз. Шевченко став пророком, гордістю нації і найвідомішим борцем за свободу українського народу. Вірші, які актуальні прямо зараз. Мотивуючі уривки віршів Тараса Григоровича Шевченка. Перший уривок із вірша «Заповіт». Як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте помянути незлим тихим словом. Наступний уривок. І мертвим, і живим, і ненародженим. Не дуріть самі себе, учіться, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Наступний уривок із вірша «І Архімед, і Галілей». А люди виростуть, умруть, ще не зачаття царята, і на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. За святую правду, волю, розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники, неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людям торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби. Німії, подлі й раби, підніжки царські, лакеї капрала п'яного. Не вам, не вам, в мережані лівреї, доносчики і фарисеї, за правду присвятують статі за свободу. Розпинать, а не любить, вивчились брата. Ороде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона із новим і праведним законом? А діждемося таки колись. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки. І я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрюкують, по милості Божій, і ви наші, і все наше, і гоже, і не гоже. Тепер уже заходилися древності шукати в могилах, бо нічого вже в хаті взяти. А щоб збудить херену волю, треба миром, громадою обух сталить. Та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Так сміються ж з України сторонні люди, не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, і з-під нею стане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Ось такі актуальні вірші Тараса Григоровича Шевченка. Шановні мої друзі, дякую всім за увагу, Україна обов'язково переможе, 100%, слава Україні, героям слава, всім нашим захисникам. Слава всім нашим захисницям, слава, все буде Україна. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу. Цікаві факти.